Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ми на ютуб-каналі «Фабрика новин». Спасибі величезне за вашу увагу і зацікавленість до нашої роботи. Мене звати Юрій Бібік. Перш ніж ми почнемо цю розмову, попросимо вас підписатися на наш ютуб-канал, поставити вподобайку, залишити коментар під відео. Будемо спілкуватися з паном Артемом Бронжуковим. Це керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика». Вітання вам, доброго вечора, пане Артеме. Вітаю, добрий вечір. Спасибі, що згодились з нами поспілкуватись. Я б волів би розпочати в першу чергу з ракетного обстрілу Росією території України вже сьогодні. Є наслідки, і вони жахливі. Так, в першу чергу ми можемо говорити про те, що росіяни змінили тактику і нині б'ють по газовидобувній інфраструктурі, також по машинобудівній, про це повідомив прем'єр Шмигаль. Ну і Дніпро, там ситуація насправді жахлива, оскільки станом буквально на 15-ту годину, за попередню інформацію, до 23 людей зросла кількість тих, хто постраждав. Що кажуть в Росії? Пісков каже таке: ударами по критичній інфраструктурі України ми принуждаємо Зеленського к переговорам. Як ви для себе можете трактувати ось цю останню заяву прес-секретаря президента Росії? Ну, мені здається, все дуже просто. Кремль звик керувати рабами, Кремль звик бити кійками росіян, які виходять там на площі, які не задоволені станом свого життя, і в них ця модель перекладається на війну з Україною. Але через те, що в них немає нормальної картинки світу, вони не розуміють. Вони вірять, що українців можна залякати. Але насправді все працює зовсім по-інакшому. Да? Ми бачимо, що прилітає по енергетичній інфраструктурі, наприклад, в якомусь місті взагалі немає світла. Але як тільки з'являється інтернет, люди беруть і донатять по максимуму на фонди, які закуповують найновіше обладнання для української армії. Потім ЗСУ б'є ворога ще сильніше на фронті. Тому працює навпаки. Росіяни хочуть домогтися якихось переговорів, але протидія тільки збільшується. Да, ми там говоримо дуже часто в соцмережах, що наша лють недостатня. Але росіяни роблять все для того, щоб лють була настільки великою, щоб їх викинули не тільки за кордони української держави, а можливо дійшли до Москви і спалили її. Тепер фактично, якщо ми говоримо про публічне визнання того, що Кремль намагається схилити Україну за стіл перемовин, скажіть, будь ласка, з точки зору логіки, так, здорового глузду, це до Росії не відноситься, але зрештою, яким чином можна, вбиваючи людей, схилити сісти за стіл перемовин? Це, здається, так не працює. Ну, вони думають, в їх такі квазі-розуміння того, що взагалі відбувається в світі, якщо ти когось принизив, залякав, зламав морально, то ця людина, і в цьому контексті вони так сприймають державу, прибіжить і скаже: добре, добре, більше не стріляйте, ми згодні на всі ваші умови. Але ж очевидно, що це так не працює, і якщо б розуміння українців світу співпадало з росіянами, то, напевно, оті уявні цілі спецоперації, які вони там заявляли, в них би вдалося виконати. Але зараз це вже більше схоже на агонію насправді. Тому що мені здається, що в Кремлі в будь-якому разі є якась частина людей, які розуміють ситуацію і розуміють, що вони насправді війну програли, що нічого вже не зміниться. Куди б вони не стріляли, що б вони не робили, все, чмобіків набрали 300 тисяч, сьогодні їх вже не вистачає. Вони там шукають якісь афганців, які могли б приїхати на фронт і щось зробити. Але ні, не зміниться ситуація. Тому що Росія сьогодні – це fail state. Не може держава без реальної правди, ідеології, в якусь хтось би вірив. Так, є багато дуже людей в Росії, які там підтримують Путіна. Але вони його підтримують, поки сидять на дивані спокійно. Як тільки вони попадають на фронт, а потім в полон або в український ґрунт, то все, це ж люди, які готові підтримувати руський мир. І на противагу їм є українські воїни, да, які розуміють, що вони захищають, що вони роблять, і взагалі, що це священна війна, яка дає, зараз це складно для України, але в будь-якому разі це великий крок для України майбутнього. Та, яка буде успішною, в якій не буде корупції, держава, яка буде диктувати взагалі мови і в регіоні, і в світі в цілому. Якщо говорити про перемовини, то Володимир Зеленський буквально вчора в спілкуванні з журналістами сказав про те, що я чую такі сигнали, ми бачимо такі меседжі, давайте їх проведемо публічно у такому разі. Пісков сьогодні вранці сказав про те, що ми не знаємо, що таке публічні переговори.
що вони хочуть. Ну, тобто, давайте сядемо тоді за стіл, так, щоб нікого не було, не камери, лише представники України і Росії, або там приближені, я не знаю, сателіти Російської Федерації. Ми підписали капітуляцію і все. Чи яка логіка? Ну, тобто, чим керуються люди, які роблять ось такі заяви? Вони хочуть нас зламати. Вони хочуть зламати, умовно, президента на переговорах тет-а-тет з Путіним. Вони ж там вірять, що цей плішивий ФСБшник, КГБшник володіє якимись техніками, які дозволяють йому вирішувати питання в таких переговорах тет-а-тет. Але Зеленський насправді дуже правильно робить, йому нема чого скривати від людей, він відкритий, позиція України зрозуміла. Да, Росія вкидує дуже багато маніпуляцій. Вони намагаються там і на світовій арені десь через свої пропагандистські ЗМІ закидати, через якихось ручних журналістів певні історії, що наче в Україні там вони когось денацифікують, що їх цілі оці, коли вони проголошували, що вони мають якесь відношення до реального життя. Але ж очевидно, що ні. І на будь-яких публічних дебатах Зеленський розніс би на весь світ, ну ви ж уявляєте, що це навіть там не фінал чемпіонату світу і не фінал суперкубку американського. Це було б таке видовище, я думаю, що всі вже 8 мільярдів людей, які є на планеті, хоча ЗСУ скорочує кількість нелюдів кожного дня, дивилися б, прильнули б до екранів всіх телевізорів і дивились би, як в прямому ефірі, як вони кажуть, розносив би просто цього авторитарного плішивого диктатора в пух і прах. Тому очевидно, що в Кремлі бояться такого сценарію. І вони хотіли провести це там десь тишком-нишком, щоб ніхто не знав. І як завжди запропонувати якийсь шкурняк для того там умовно, щоб домовитися, щоб мир або там ну конструкція ця безпекова була б на їхніх умовах. Але ні, цього не хоче ні президент, ні українське суспільство. І дуже важливо, що цього не хочуть наші западні партнери. Тому що вони якраз наголошують на тому, що мирний процес повинен бути на умовах української держави. Тому тільки допомоги, ще більше зброї, ще більше підтримки, і все буде супер. Україна вже перемогла Путіна, а дуже скоро вона переможе ще й у війні. Це прекрасно, що наші західні партнери вустами лідерів цих країн кажуть про те, що якщо й будуть перемовини, то вони мають бути лише на умовах України. Але цікаво інше, що вони кажуть за зачиненими дверима. Наприклад, видання «Політико» декілька днів тому вийшло з таким заголовком. Держдеп США таємно готує ґрунт для можливих мирних переговорів між Росією та Україною, хоча єдиної точки зору щодо цього в Вашингтоні поки немає. З того, що вдалося журналістам дізнатися, пан Міллі, який дійсно і публічно про це казав, і в нього була розмова з Залужним, і виходить так, що з цієї розмови випливає наступне. У вас з'являється вікно можливостей взимку, ви маєте ним скористатися. Є інший фланг, які люди, які більше наближені до адміністрації Байдена, вони проти таких перемовин. Все має тривати так, як нині триває. Але зрештою, якщо починаються такі перемовини, ну я не знаю, це добре чи погано, не справа журналістів вирішувати. Але якщо виходити з політичної кон'юнктури, ну для нас це не ок, так не гаразд. То в такому разі, якщо вже є такі розмови, вони до чого можуть призвести? Ну насправді ці розмови є, певно, що десь з 25 лютого. І є певна частина політиків в західних суспільствах, ну а не тільки політиків, тих самих журналістів, публічних діячів, які так чи інакше наголошують на тому, що можливо там шукати якісь компроміси. Послухайте, хлопці, так шукайте компроміси територіальні в своїх державах. Не треба розповідати Україні, що як робити. Ми всі дуже добре розуміємо, що нам треба. Це повернення українських територій, а головне це повернення українських громадян. Да, ми ж всі бачили кадри нещодавні з Херсонщини, перед цим з Харківщини, де люди в окупації просто хранили в себе прапори українські навіть під загрозою смерті. І ви будете цим людям розповідати, що треба йти на якісь умови росіян? Ні, послухайте, ну сьогодні українська армія, напевно, що найсильніша в світі. Якщо б їй би ще дали всю ту зброю, яка необхідна, ми б зараз би говорили про лінію зіткнення не по Дніпру, в Херсонській області, а певно, що в Брянській. Тому ні, жодних компромісів. І насправді найбільші лідери світові, той же самий Байден, прем'єри, які там часто змінюються зараз в Британії, останній це Сунак, всі наголошують на те, що мир буде на умовах України. Тому заяви певних осіб, які навіть мають доступ до влади в тих же самих Сполучених Штатах, не означають абсолютно нічого.
так вони будуть продовжуватись. Але тут головне ще зазначити, дуже важливо, мені здається, що да, росіяни, які просувають наративи про те, що вони готові до миру. Вони готові до миру, і в цей же самий день, під час саміту G20, а як правильно казав вже президент, G19, полетіли найбільш масована ракетна атака по Україні. Ну це говорить про що? Про те, що росіянам потрібний мир лише тимчасовий. Для чого? Аби акумулювати додаткові сили і знову піти з новими силами в наступ. Чи це позитивний сценарій для України і наших західних партнерів? Ну, напевне, що питання риторичне і очевидне. Пане Артеме, давайте обговоримо Польщу і те, що там трапилось декілька днів тому. Мова йде про ракети. Вони, на жаль, вбили двох людей, і ця історія має продовження, так? Окрім реакції світових лідерів і особисто Володимира Зеленського, який каже про те, що за даними наших військових ця ракета не належить Україні. Значить, закликали ще й вустами пана Данілова напередодні відправити українських спеціалістів до місця цієї події з тим, аби з'ясувати всі обставини. І пан Анджей Дуда, це лідер Польської Республіки, відреагував на це. І буквально 20 хвилин тому зринає повідомлення про те, що українські спеціалісти дійсно будуть допущені до місця цієї події. Але брати участь безпосередньо в самому розслідуванні вони не будуть. От якщо розділити цю історію на дві речі, перше, допустили, окей, друге, брати участі у розслідуванні не будуть. Тоді що? Який зиск? Ну, насправді, таким чином Польща вкотре демонструє те, що є нашим стратегічним союзником і партнером. І насправді розслідування, воно важливе, тому що постраждали люди. Але головне інше, я для себе відмітив, наприклад, це заяви лідерів європейських і світових держав. Всі казали, неважливо, чия ракета впала, чи це українське ППО, чи це російські прилетіли напряму ракети, тому що вина в повній мірі і за смерть людей, і за порушення якраз повітряного простору Польщі лежить виключно на Росії. Тому ця держава-терорист має нести за це відповідальність. І ну, наголошую, це неважливо, яким засобом це відбулось. Важливий сам факт, що Росія розв'язала криваву війну. Вони готовують реально геноцид українського народу. І плюс паралельно через це, що страждають країни НАТО. Тому, знову ж таки, ми розуміємо, що десь складно, десь європейським країнам також. Але для того, аби оці всі ситуації ми пройшли якомога швидше, не треба полумір. Україні треба більше зброї, Україні треба більше підтримки. Давайте ізольовувати Росію максимально економічно. Да? Ми знаємо, що зараз з 5 грудня вводиться гранична ціна на нафту, на продаж російської нафти. Так ми скорочуємо російську економіку. Давайте повністю її ізолюємо, а потім ЗСУ зробить свою справу. Ми готові закрити небо над НАТО. Дайте нам тільки можливість і допоможіть. І разом Україна навіть поділиться зі всіма своїми партнерами, цими лаврами-переможцями. Ну, давайте добувати Росію разом. Давайте добувати Росію разом, але виходить так, що ось ця кулуарщина, яку називають журналісти, вона дещо турбує українське суспільство. В продовження теми CNN повідомляє про те, що Джейк Саліван звертався у приватному порядку до представників української влади з тим, щоб вони, увага, далі цитую, більш обережніше коментували ось цей інцидент в Польщі. Чому? Ну, насправді, я так розумію, що це посилання на джерела. Це ж не офіційна заява. Можливо, журналісти десь шукають певну інтригу, хочуть здобути більше переглядів. Це, в принципі, нормально, тому що західна преса, вона і відрізняється від пропагандистської російської тим, що вона може різному дивитися на будь-яку ситуацію. Головне якраз в контексті протистояння з Росією дивитись на офіційні заяви наших партнерів. І кожен з лідерів держав, що вина на тому, що сталося, лежить повністю на Росії. І всі вони одностайно підтримують Україну і запевняють в тому, що і зброя, і фінанси будуть. І мені здається, це найголовніше. Зброя, фінанси – це дуже добре, але коли ми дивимось… Ви вибачте, можливо, я здалий скептицизму до цього ставлюсь, але, наприклад, останній Рамштайн показав, що ну, давайте закриємо українське небо, і слова, які були, там, які лунали від того самого Столтенберга або від Шольца, коли… Знаєте, ми чуємо заклики посилити, закрити українське небо шляхом надання відповідних установок систем ПВО, то насправді все виходить дещо по-іншому. Тому що фактично, якщо ми поглянемо на результат засідання представників групи «Рамштайн», то ми не побачимо. Що ми бачимо? Там, окей,
боєприпаси, так, до артилерії, або там автомати, або форма. Але ну, в рамках цього Рамштайн мова не йшла про додаткові установки, додаткові системи ПВО. Чому? Якщо дійсно є величезна проблема, всі тут голосували, а зрештою нічого не зробили. Я думаю, що тут якраз питання того, для реалізації подібних рішень потрібен час. Да, умовно кажучи, комюніке, яке ми побачили після чергового засідання в рамках Рамштайну, воно готувалося ще приблизно за тиждень до того, як відбулася сама зустріч. А інцидент з траплянням ракети на територію Польщі, він відбувся за день до цього. Тому очевидно, що зараз якраз відбуваються консультації на рівні міждержавному, і дійсно зрозуміти, врахувати ті самі Іспанії, Німеччині, Норвегії, Сполученим Штатам, які в них є можливості щодо передачі Україні необхідного озброєння. Тому я насправді думаю, що це не критично, що ми не почули прямих відповідей на питання, і зараз якраз десь тиждень, може півтора почекати, і я думаю, ми побачимо реакцію Заходу на ті події, які передували якраз засідання Рамштайну. Пан Кулеба, міністр закордонних справ України, разом з Блінкіним обговорювали перспективи надання нашій країні систем ПВО «Петріот». Це дуже, там дуже довга історія, насправді, так, тому що ми просили вже давно «Петріот», нам відмовляли у цьому. Тепер ми бачимо певний поштовх, так? От знову актуалізувалася ця історія. Після ось цих ракетних обстрілів, так, після масових жертв, чи підуть США на такий крок і нададуть ось цю вкрай необхідну для нас систему ПВО? І як вона в себе, в принципі, може продемонструвати, коли ми говоримо про ту саму Польщу? Наскільки я знаю, на балансі у Польщі є «Петріот». Або вони їх замовили, і там вони дуже довго йдуть, або вони вже є. Але Польща – країна НАТО, я так розумію, що там, ну, принаймні, розмови про це дуже часто в пресі гуляли. То, ну, я не військовець, я розумію, що ви також, але зрештою, як можна оцінити вже, виходячи з того, що ми маємо, так? Ну, бачите, що наші західні партнери не завжди передають нам ту зброю, яку ми просимо, і в ті строки, які ми просимо. Але насправді треба відмічати, що взагалі обсяги зброї і номенклатура цієї зброї, вона все більше і більше розширюється. Тому коли ми там, умовно кажучи, говорили про ті самі НАСАМСи ще в березні, це здавалося щось взагалі нереальне, неймовірне, що Україна їх не отримує. А потім ми отримали і НАСАМСи, і IRIS-T німецькі, які, ну, там є аналогами європейськими цієї самої зброї, яких ще навіть немає на балансі Бундесверу. Тому я думаю, що і в «Петріотах» також нас задовольняють в цих вимогах. Тим паче, що дійсно хтось шуткував з українських чиновників, здається, що якраз міністр оборони Резніков, про те, що певно в російському генштабі сидять українські патріоти-агенти, і вони дійсно своїми провокаціями роблять все для того, аби наша держава отримала все більше і більше зброї. Так, я думаю, що можна тут і без жартів обійтись, насправді, тому що гинуть люди через російські обстріли. Але про те, що Росія дійсно провокує і всіляко Заходу дає зрозуміти, що Україні потрібно і більше ППО, і більше наступальної зброї. Так, ми ж говоримо про що ми чекаємо на ракети «Атакамс», які можуть бити на 300 кілометрів. І тоді, коли ми почнемо виносити енергетичну інфраструктуру в самій Росії, да, в Орлі якомусь, в Білгороді і так далі, тому подібне, то, можливо, і у Росії буде менше якраз думок про те, що треба таким шляхом вести цю війну. Ми розуміємо, да, що наш ворог – це не про принципи, це не джентльменська війна. Це якраз максимальне протистояння з варварами, яке дуже нагадує, як там історичні аналогії проводити, навіть не нацистську Німеччину, а якусь Золоту Орду, яка просто зжигає всю землю, після себе нічого не залишає. Тому сьогодні, да, це цивілізаційне питання, так? Наші партнери не завжди реагують так швидко, як нам би хотілося. Але ж кажу, колись ми не могли навіть мріяти про НАСАМСи і ХАЙМАРСи. Сьогодні ця зброя ефективно працює на балансі ЗСУ. Тому далі більше. Що в такому разі має трапитись, щоб це більше зрештою надійшло? Тому що ми чуємо все одно одне й те саме. Ми не хочемо, я зараз там звертаюсь до слів і представників країн НАТО, і Сполучених Штатів, ми не хочемо прямої конфронтації з Російською Федерацією. Так? Ми не хочемо, аби конфлікт вийшов за межі України. Ми не хочемо, щоб була ще більша ескалація. І це в тому числі є причиною, за якою вони не надають нам тієї зброї, про яку ви щойно сказали. Що має відбутися
з тим, аби ця зброя все ж таки надійшла. Ну, якщо ми говоримо про ППО, мені здається, що вже відбулося, і якраз оця політика терору Російської Федерації стосовно атак цивільної інфраструктури, це якраз дуже потужний сигнал. Так, якщо ми там зараз, можливо, ще не почули сигналів на рахунок того, що ті самі Сполучені Штати готові передати всю необхідну для нас зброю, але загалом, я думаю, що американські чиновники вже знають, що процес невідворотній, і ця зброя буде. Так, ми отримали Насамси, ми отримали Айрісті від Німеччини, ми отримуємо Хоуки, це старі, більш старе покоління також засобів ПВО. Тому я думаю, що якраз, можливо, вже зараз ухвалюється рішення щодо того, аби українські військові їхали навчались користуватися цією зброєю. І, ну, насправді, в мене не виникає сумнівів реально, що там в найближчій або середньостроковій перспективі ми все ж таки отримаємо цю зброю, і вона буде ефективною. Згадайте, з останнього якраз очільник Пентагону заявляв і десь з посмішкою на обличчі говорив про те, що 100% якраз результативність роботи систем НАСАМС. Це говорить про те, що ця система ефективна, і про те, що ЗСУ дуже вдало використовують всі західні аналоги зброї. Тому вчитися ми будемо швидко, використовувати ми її зможемо, ну, як тільки ми її отримаємо і пройде цей курс. І, ну, впевнений, що якраз протиракетна і протиповітряна оборона України буде посилена шляхом новими цими трамами зброї від наших партнерів. Пане Артеме, спасибі вам величезне за цю розмову. Дякую, що долучились до нашої ефіру. Спасибі. З нами на зв'язку був Артем Бронжуков, це керівник відділу політичної комунікації аналітичного центру політика. Дякую і до зустрічі. Ну, все добре. Слава Україні. Героям слава.